Перенесене засідання у корупційній справі щодо обрання запобіжного заходу відстороненому першому заступнику Ужгородського міського голови Іштвану Цапу розпочалося вчасно. Цього разу, вже із новим адвокатом, підозрюваний вимагав скасувати ухвалу Ужгородського міськрайонного суду, за якою йому обрали домашній арешт з 8 вечора до 8 ранку. Мотиви у підозрюваного прості. Винувачення так і не довело можливість ризиків уникнути слідства. Та й загалом всю справу Іштван Цап вважає гарно спланованою виставою без відповідних доказів, про що й оголосив в залі суду. Я не розумію, і я не міг там нічого вичитати, як я своїми функціональними повноваженнями міг би нанести якої-небудь шкоди заявнику в процесі викупу ним земельної ділянки, яка, до речі, продовжується з травня місяця. Процедура розтягнута. Рада вже надала йому право викупу. Натомість обвинувачення, як і у суді першої інстанції, вимагає для підозрюваного найвищу міру запобіжного заходу, а саме тримання під вартою. Несподіванкою для всіх стала можливість внесення застави. Прокурор озвучив суму в розмірі понад 2,5 мільйони. Враховуючи ті обставини, які були з'ясовані після подання апеляційної скарги, а саме було отримано декларацію, витребувано інформацію про майновий стан особи, ми вважаємо, що саме сума у розмірі 2 мільйонів 560 тисяч гривень, на думку сторони обвинувачення, зможе забезпечити належне виконання підозрюваним покладених на нього обов'язків. Заслухавши всі сторони, суд іде у нарадчу кімнату. Чекати ж ухвалу присутнім довелося недовго. Вона ж в першу чергу для підозрюваного стала несподіванкою, оскільки колегія суддів апеляційного суду задовольнила апеляційну скаргу саме обвинувачення, однак частково. Ухвала слідчого судді Ужгородського міського районного суду від 31 січня 2017 року, якою обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту підозрюваного, це поскасувати. Клопотання слідчого ОВС прокуратури Закарпатської області Грунюка задовольнити. Застосувати щодо підозрюваного Цепа Іштвана Юлійовича підозрюваного вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Срок дії ухвали встановити до 24 березня 2017 року включно. Визначити розмір застави достатньо для забезпечення виконання підозрюваного Цепа обов'язку, передбачений Кримінальним процесуальним кодексом України, 150 прожиткових мінімумів доходів громадян, що становить 240 тисяч гривень. Як зазначає сам Іштван Цап, 240 тисяч гривень – це все ж таки не 2,5 мільйони. Тож намагатиметься зібрати необхідну суму для внесення застави, хоча і з ухвалою суду не згідний, оскільки вкотре наголошує на підпідставності звинувачень. Абсолютно незадоволений. Вважав і вважаю, матеріали справи не містять жодного доказу якоїсь, який могли би лягти в основу цього рішення. 240 – це не 2,5 мільйона. Є шанси зібрати швиденько. Зібрати ж необхідну суму підозрюваний має час до 13 лютого, коли судом буде оголошено повний текст ухвали. Якщо цього не зробити, Іштвана Цапа візьмуть під варту до 24 березня поточного року.